Харків побив температурний рекорд. В день повітря прогрілося до 11 градусів. Це найтепліше 16 лютого за всю історію міста. Більше того, розповідають у Харківському гідрометцентрі, за межами міста стовпчик термометра сягнув ще вище. Найвисока температура 16 февраля составила плюс 5,4, это было в 2014 году. Но вот 2016 год пришел, как бы температура заметно повысилась. В Харькове температура достигла плюс 10-11 градусов, а по области, например, вот в Купянске и в Лозовой было 15, а в Ізюмі у нас було 16 градусів тепла. Щоправда, рекордне тепло в Україні лише один день. Надалі погода знову повернеться у звичні рамки. Температура буде коливатися біля нуля. В ночне время суток температура буде в пределах 1,6 мороза, а днем всего-навсего 0,5 градусів тепла. Тобто зима повертається вот в свої рамки. Варто зауважити, зима календарна, адже метеорологічна вже завершилась. За кількістю морозних днів вона видалась аномально короткою. Усе через зміну клімату. В цьому році зима була дуже короткою, всього 1 місяць і 10 днів. Ось така була зима з отрицательними температурами. Тобто весна у нас вже метеорологічна наступила. Наприкінці робочого тижня прийде антициклон. У Харкові та області варто очікувати ясну погоду без опадів. Четверта п'ятниця, обіцяють синоптики, будуть сонячними. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Ірина Сафіна, Вісті.